У Дніпрі ремонтують перший поверх поліклініки 4-го центру первинної медичної допомоги. Роботи розпочали місяць тому. Вже зробили капремонт даху. Зараз оновлюють вхідну зону, реєстратуру і вбиральні. Також замінюють ліфт. На першому поверсі медзакладу буде працювати дитяча стоматологія і центр для людей з інвалідністю. В амбулаторії поліклініки зараз працюють 5 сімейних лікарів. Закінчити ремонт обіцяють за 2 тижні. В цьому лікувальному закладі зараз проводяться ремонтні роботи, які вже на стадії завершення. Найближчі тижні буде закінчено ремонт. Пандус, автоматичні двері, під'їзд, буде асфальтовано, буде місце для парковки окремо для звичайної парковки і парковка для інвалідів. Ступені, пандус, поручні, ліфт, туалет, ресепшн, буде все соответствовать по последним ДБНам и соответствовать для потребностей людей с ограниченными возможностями.